Доброго дня. Доброго дня. П'ятий канал домовляється з вами про інтерв'ю вже четвертий рік. Як ви погодились на це? Я хочу сказати, з однієї точки зору, це добре, що ми зустрілися. Як кажуть, це добре було, щоб це не було останній раз. Ми дуже сподіваємося. Я сподіваюся на те, що наші зустрічі будуть частішими. Сьогодні Юлія Тимошенко на прес-конференції оголосила про перемогу в газовій війні. Як ви розцінюєте, це перемога теперішнього уряду чи, можливо, щось інше? Ну, ми вже звикли, що на біле кажуть чорне і навпаки. Якщо перемога зростання ціни на газ для споживачів України, і це називається перемога, хай люди це оцінюють. Хай скажуть про це підприємці, промисловці і так далі. Я вважаю, що в черговий раз була зроблена велика помилка, був зруйнована фактично та домовленість, яка була з Росією, а вона була відпрацьована практично до 2011 року, яка передбачала, що в 2011 році Україна перейде на європейські ціни. А цей період часу, він буде адаптаційний, і ми за цей період часу адаптуємо свою економіку, промисловість до цін європейських. Тобто поступовий перехід з року в рік передбачалось збільшення ціни. А що ми отримали? Ми отримали фактично підвищення ціни вже в цьому році. Тобто 7,5 мільярдів кубічних метрів вони вже будуть постачатись по ціні більше 300 доларів. Ну, наскільки відомо, це 315. В угоді про це не сказано. Ну, давайте поживемо, побачимо. Дай Боже, щоб це так не було. Але можна передбачати, що 2009 рік в Україні вже будуть європейські ціни на газ. Тобто це ціна, я сказав би так, тих непрофесійних рішень, які були з боку влади допущені, і непорозуміння між президентом і прем'єр-міністром, це також дуже важлива складова, негативна складова була в роботі з Росією з боку України. А Росія, безумовно, завжди використовує внутрішній конфлікт. Безумовно, це було зроблено і в 2005-му, 2006-му році, і в 2008-му. Тобто ми не враховуємо ті помилки, які робила влада раніше. Тимошенко сьогодні також заявила, даруйте, що перебуває, про те, що велика перевага, що, і це перевага її уряду, що зараз, як за її словами, на ринку не буде сумнівних посередників, таких як «Укргазенерго», «Росукренерго», які були тоді, коли ви були при владі, коли ви були керівником уряду. Якщо Віктор Янукович повернеться знову в крісло прем'єр-міністра, чи він поверне ці компанії знову на ринок? Справа в тому, що ми завжди виходили з того, яким чином можна досягти оптимальних, мінімальних цін для наших споживачів. І нам це вдавалося зробити. До речі, ці посередники, вони з'явилися при помаранчевому уряді, не при уряді Януковича. І я хочу сказати, що ми отримали все це в спадщину. Але ми знайшли порозуміння з нашими партнерами, з Росією, яким чином в 2006 році залишити ціну 95 доларів на Україні, хоча ми знаємо, що з вересня місяця, наприклад, Туркменістан він підняв вже ціну для Росії тоді 110 доларів, а це 42 мільярда кубічних метрів газу
перш за все, українського споживання. В 2007 році ми мали дуже важкі переговори. І переговори ми починали з ціни $180, яку нам запропонувала Росія. А залишились вони ціною $130 на кордоні України. Це також був позитивний результат. Це була найнижча ціна на той час в Європі. І 2008 рік. Чому ми пішли на $179.5? Я хочу сказати, тому що ми дивились не тільки в 2008 рік, а ми дивились на майбутніх 4-5 років наперед. І я хочу сказати, що ми синхронно працювали з президентом Ющенко. Хоча ми не були в коаліції, але відповідальність і національні інтереси тут переважали, ніж політичні амбіції. І я хочу сказати, що в перервах між переговорами ми постійно зустрічались і координували наші спільні дії. Якщо казати про директиви, безумовно, вони були для працівників-виконавців. Що стосується перших осіб держави, ці директиви, як кажуть, були тут в голові. Президентські директиви мають на увазі? Ні, ми їх відпрацьовували спільно. Тому що це була позиція України, це не була позиція президента окремо і уряду окремо, це була позиція України. Тому газове питання настільки чутливе в нашій країні, що будь-які необережні дії, як їх можна там називати, авантюрні, чи непрофесійні, це не має значення. Необережні і непродумані непрофесійні дії, вони призводять тільки до втрат. Тобто Росукренерго і Укргазенерго варто вернути на ринок, наприклад, колись пізніше? Ви знаєте, зараз мова вже про це не йде. Зараз мова йде про те, що була зруйнована система. Хто був в цій системі виконавців, це не має по великому рахунку значення. Головне, це мета. Як їй досягти цієї мети? А мета, я ще раз кажу, це оптимальні мінімальні ціни для країни. І це національні інтереси. Хочу перейти до парламентських питань. Разом з блоком Тимошенко у Партії регіонів набирається 300 голосів. Тобто цілком достатньо. 331. Аби навіть порахували, аби змінити Конституцію. Чи збирається це спільно робити Партія регіонів? Хто буде нашим союзником в парламенті, покаже життя, що стосується конституційних змін. Але в будь-якому випадку повинна конституційна більшість. І ми тут зараз не хочемо занадто політизувати цю ситуацію, чи дивитись на Конституцію під окремих осіб, чи під окремі посади. Конституція повинна бути збалансованою. Конституція повинна бути такою, яка б захищала права людини і створювала рівні умови для реалізації владних структур, структур влади, тобто виконавчої влади, інституту президента, Верховної Ради, судової гілки влади, реалізації своїх функцій. І ці функції треба дуже виписувати. Але тут ще одне є питання. Я сказав би так, найголовніше – принцип роздержавлення
децентралізації влади повинен бути застосований в цій конституції, і регіони повинні отримати набагато більше повноважень, ніж вони мають зараз. Я маю на увазі і функціональних, і фінансових повноважень. Якщо ці повноваження погодиться забезпечити і підтримати блок Тимошенко, ви підете з ними на консолідацію, на спільне голосування і, можливо, навіть на скасування посади президента? Сьогодні мова не йде про ті чи інші політичні сили. Ми з повагою повинні відноситись до вибору українського народу. І чи блок Тимошенка, чи комуністична партія, чи Народна Україна, наша Україна, Народна самооборона, чи блок Литвина, чи партія регіонів. Це ті партії, які прийшли в парламент, яких обрав український народ. Відповідна частина українського народу. Тому ми повинні з повагою відноситись до людей, які обрали своїх обранців і віддали їм свої повноваження управляти країною. І з ким ми об'єднаємось? І заради чого? Ми це будемо робити публічно, ми будемо це робити в рамках існуючих законів і існуючої конституції, і ми будемо намагатись довести до суспільства свою точку зору, політичну, свої позиції. Чому ми хочемо це зробити, заради чого і на який ми розраховуємо результат. Тобто конституційна реформа, вона не заради реформи, а вона заради держави, заради українського народу. Заради того, щоб влада працювала ефективно, щоб влада мала можливість реалізувати свої програми, щоб в регіонах була можливість організувати гідне життя людей, щоб регіони наші розвивалися, щоб ми будували соціальну інфраструктуру, дороги, щоб ми змінили ситуацію в охороні здоров'я, в сільському господарстві. Тобто сьогодні є стільки багато питань, які, як кажуть, вже застарілі, і чекати більше часу вже немає можливості. Їх треба вирішувати. І Конституція – це інструмент. А ви готові чекати в опозиції, і що буде інший уряд вирішувати ці питання? Чи ви все-таки будете ініціювати в 2008 році дострокові парламентські вибори? Ми сьогодні сказали про те, що ми не звикли заважати будь-кому працювати. Ми ніколи цього не робили і не будемо робити і зараз в опозиції. Ми не радіємо від того, що уряд працює в багатьох напрямках, не маючи системних підходів професійних. Це видно, не, як кажуть, неозброєним оком. Чому падає економіка? Відповідь одна – це непрофесійні дії уряду. Чому зростають ціни? І вже не кожного місяця, а вони зростають кожен день. Ми бачимо сьогодні, що в парламенті немає ефективного голосування. Коаліція не може забезпечити необхідну кількість голосів навіть по тим законам, які вони включили в свої програми. Ну, ми бачили, як голосували за закон про недоторканність, про яку вони весь час казали. Чому вони не проголосували? Чому у них знайшлось достатньо голосів, коли вони піднімали руки і голосували за призначення на посаду прем'єр-міністра, а у них не вистачає голосів голосувати про ті закони, які були в основі їх програми? Але ми бачили інші голосування. Ми бачили голосування іншого масштабу, голосування спільної партії регіонів і БЮТу по тендерній палаті. Я хочу сказати, що ми зараз внесли пропозиції про скасування закону про тендерну палату.
І ми будемо це ініціювати на наступному тижні. І це наша позиція. Що стосується минулого голосування, воно не було на підтримку тої чи іншої політичної сили, чи взагалі існуванню тендерної палати. Ми проголосували за те, щоб відкрити шлях для цієї роботи. Тобто мова не йшла про прийняття закону. Мова йшла, і ми відкрили шлях для розгляду цього закону. От про це ми голосували. Тобто, якщо б ми заблокували, ми б не повернулись до розгляду цього питання ще через сесію. Тільки на наступній сесії можна було повернутися. А сьогодні мова йде про те, що тендерна палата в Україні. Треба послухати сьогодні регіони, послухати сьогодні господарників, послухати виконавчу владу в регіонах, що вони скажуть. Я вам хочу сказати, що стільки негативу, скільки привнесла тендерна палата за той час, коли вона був прийнятий цей закон, до речі, у 2005 році. І це був продукт, знову ж таки, помаранчевий продукт. Був відпрацьований інструмент корупційний і втілений в життя. І хто автори і виконавці цього закону, вони відомі. Тільки чому правоохоронні органи до цього часу це не оприлюднили? Не вистачає сміливості, чи засоби масової інформації нас погано працюють? Ми бачимо, як йдуть популістські різні заходи, а чомусь це питання замовчується. Хоча останнім часом ми чуємо, що все більше політичні сили згуртовуються навколо рішення цього питання. Я сподіваюся, що воно буде вирішено позитивно. Віктор Янукович дуже змінився після 2004 року. Тоді ви перейшли після цього в опозицію, і побувавши в опозиції, ви стали гнучкішим. А які уроки виніс Віктор Янукович після того, як опинився в опозиції вдруге? Для кожної людини в житті життя і чи Господь Бог дає іспити. І я такий, як і всі. Мені також життя і Господь Бог це дає. І для мене головне в моєму житті було не місце, де я працював, чи, як кажуть, крісло, а головним було, є і залишається мої принципи. Життєві принципи, мої переконання. І я їм ніколи не змінював. Я не знаю, як ви кажете, що змінилося зовні, гнучкіший став я, чи твердіший. Я хочу сказати лише одне, що наш життя для кожної людини – це іспит. І від того, як людина проходить цей іспит, таким і складається його, як кажуть, зовнішній портрет. Судити про людей, ну, це така справа, як сказати, не суди і не будеш ніколи судимий. Я ніколи не засуджував людей, які мають позицію. Вона мені не подобається, але це позиція, це переконання. І людина, яка має свої переконання, свою тримає позицію, вона заслуговує завжди повагу. І, ну, як кажуть, опонентів, там, суперників, де б це не було, в політиці чи в спорті, завжди треба поважати. Не боїтеся, що в статусі опозиціонера, головного опозиціонера країни, доведеться добути аж до 2010 року, до президентських виборів? Ви знаєте, я давно вже в житті нічого не боюсь. Давно.
Мене це не лякає, мене турбує ситуація в країні. Я вже вам відповідав до цього інтерв'ю, що я не звик, і це, мабуть, видно ззовні, бути в опозиції. Я звик більше ставити мету і досягати її, тобто власною головою, руками там і так далі. Для мене це не зовсім зручна, умовно кажучи, ситуація, в якій я зараз опинився. І минулий раз, коли був в опозиції. Тому, проходячи цей шлях, головне, знову ж таки, не змінювати своїх принципів, не зраджувати своїм виборцям. Бути поважним до тих, з ким ти працюєш. І я завжди намагався і намагаюся це робити. Незважаючи на те, що ми, ну, умовно кажучи, навіть в партії, у нас велика партія, ви знаєте, люди всі різні. Але ми з повагою відносимось один до одного. З повагою. Ми намагаємось відпрацьовувати спільні позиції, і в багатьох випадках вони в нас і є такими. Але якщо людина має свою точку зору, ми ніколи, як кажуть, її не ламаємо через коліна. Ніколи. Ми цього не робили і не будемо робити. І така позиція для мене є комфортною. Тому мова не йде про те, чи буду я особисто в владі, чи буду займати якесь крісло. Я ще раз повторюю, для мене дуже важливим є, щоб я завжди відстоював свої принципи, і моя позиція буде завжди тільки такою. Програма партії, все, що обіцяли ми виборцям, це для нас закон, який ми взяли на себе перед нашими виборцями, і ми будемо це виконувати. Сказали про незручне опозиційне становище, але сьогодні експерти говорять про те, що партія регіонів, зараз перебуваючи власне в опозиції, вона, за даними КМІСу і Центру Разумкова, вона втрачає популярність, вона стає, навіть починає потрохи програвати блоку Тимошенко. Тому, відповідно, ви не зацікавлені у дострокових парламентських виборах. Виходить, в цьому статусі опозиціонера доведеться добути аж до 2010 року. Знаєте, це технології. Це все технології, от, до яких нас всьому ніхто не вчив. Зараз вчить життя. Я хочу сказати, я дуже часто буваю в регіонах, я зустрічаюся зі своїми виборцями, і я дуже відчуваю настрої людей. І мене це не лякає. Я знаю, що наші виборці нам не змінювали ніколи. І я про це казав, і я завжди ставав на коліна перед людьми, перед простими людьми. І мені ніколи не було це соромно робити. І ми ніколи цього не робили. А розчарування, безумовно, після цих виборів були. Тому що нам трошки не вистачило голосів, щоб отримати більшість в парламенті. Але це не означає, що ми стали слабкішими, чи ми стали іншими. Силу нам дає правда, і силу нам дають наші виборці. І єдине питання, яке я чув від людей, щоб ми ні в якому разі не відступали від своєї програми, від своїх принципів, відстоювали, і щоб боролися за ті інтереси наших людей, за інтереси держави, національні інтереси. І для людей це дуже важливо. Тому що сьогодні повинна бути альтернатива той політиці, яку проводить влада. Альтернативу цю ми показували двічі. Тобто, коли
Я очолював один уряд, потім другий уряд. Ми показували, як можна піднімати рівень економіки, як можна піднімати рівень життя людей, як відстоювати національні інтереси. І ми ніколи цій політиці не зраджували. Ніколи. Зараз ми попали в ситуацію, коли є, умовно кажучи, невеличка перевага в парламенті наших опонентів, які сьогодні при владі. Ми їм бажаємо успіхів. Але і тоді, і зараз ми впевнені в тому, що після цієї влади проблем країна знову отримає набагато більше, ніж було їх раніше. І нам їх знову прийдеться виправляти найближчим часом. А коли прийде цей час, ми побачимо. Наостанок ще одне питання. Ви кажете, ми виборцям не зраджували, і це робить вся ця влада. Але в цій владі є один ваш представник, Раїса Богатирьова. Вона зрадила виборцям, чи вона просто працює у владі? Це окремий випадок. Таких випадків у нас раніше не було. Я неодноразово на це питання відповідав. Є людський фактор, і в даному випадку він спрацював. В даному випадку. Тобто, можливо, збіг обставин, можливо... Тобто, є людина, окрема людина, з своєю окремою позицією. Але я хочу сказати, що ми не давали на це згоди. І як відреагує партійна організація, потім з'їзд, який буде найближчим часом, це не важко передбачити. Я хочу лише сказати, що Раїса Богатирьова, вона чесно працювала в фракції, в парламенті, і у нас до неї не було по великому рахунку питань. Ми з повагою до неї завжди відносились, і ця повага, вона і залишилась в людських стосунках. Що стосується політики, ми знаємо, що посада секретаря Ради національної безпеки і оборони, головою якої є президент, це посада суто технічна. Можливо, їй прийдеться ще робити вибір, чи відстоювати свої політичні переконання, чи погодитись з тою політикою, яку проводить президент Ющенко. Ми побачимо, час прийде, ми побачимо і отримаємо на це питання також відповідь. Але я хочу сказати, що незалежно від цього, як кажуть, будуть подальші події розвиватися, людські стосунки у нас завжди будуть нормальні. Життя продовжується. До речі, так, як і людські стосунки у нас є з нашими опонентами, я не скажу з усіма, а з багатьма нормальні людські стосунки. Тобто ми ж не кидаємось один на одного, а розмовляємо як люди. Хоча маємо різні політичні переконання і їх відстоюємо. Дякую. Це був лідер партії регіонів Віктор Янукович. До побачення. Ми прощаємося з вами уже за кілька хвилин. Не пропустіть програму «Час важливо».